Гурт уже існує, у мене було таке відчуття, що гурт геть зовсім новий. Можливо, тому що, напевно, раніше була така локальна у вас відомість, а нині ви стали дійсно популярним гуртом протягом останні 3 роки. Це вже, що я про вас знаю, а я досить обмежена у своїй обізнаності в музиці, насправді. Ви розумієте, ви усвідомлюєте, що ви є популярним гуртом, що ви є відомі, що є попит, і чи впливає це на вашу творчість? Ми розуміємо, що в нас є наша слухацька аудиторія, і вона поступово збільшується. Що стосується якогось такого особистого досвіду переживання популярності, то напевно, що його немає. Або він не настільки великий, щоб ми відчували якийсь сильний дискомфорт, або загалом відчували, що це якась така гіпер-мега популярність. Дідьо любить казати, мега популярний. Ми так себе не відчуваємо.